Вітаю, це «Поле зору». Мене звати Івана Грисимчук. Ми розкажемо вам про події, що залишались у тіні, та цього тижня ви про них ще обов'язково почуєте. Сьогодні поговоримо про курс гривні і про те, чого очікувати найближчим часом. Не оминемо і тему ковіду на фоні жахливих цифр. Ну і, звичайно, поміскуємо, чого очікувати найближчим часом від Росії. Нагадаю, цими вихідними від кордонів з Україною відвели частину військ. Весь тиждень долар випробовував наші з вами нерви на міцність. Курс подолав позначку в 29 гривень за долар, чого не було 7 років із січня 2015 року. І, здавалося б, не збирався зупинятися, але зупинився. У п'ятницю американська валюта торгувалась нижче за 29 гривень за долар. Минулого тижня ще й новини про ріст цін на нафту і, відповідно, подорожчання палива. То чого чекати від гривні цього тижня? Кажуть, що причини стрімкого подорожчання долара політичні, а не економічні. Хоча якщо ажіотаж не вдасться збити в найближчий тиждень, то настануть і економічні наслідки, говорять експерти. То про які наслідки йде мова, поспілкуємося з нашим наступним експертом. Це економіст, він доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас. Ось маємо таку картину дня сьогодні. Якою буде картина тижня і яких наслідків нам чекати цього тижня від росту і нестабільної ситуації з гривнею? Чи буде вона падати, приміром? Ми цю неділю чекаємо обратний варіант, який заключається в тому, що ми бачимо ревальвацію гривні. То есть, что на сегодняшний момент мы наблюдаем? Ну, на межбанке уже ревальвация, и действительно мы видим, что курс движется к 28. Но здесь надо учесть маленький нюанс. Я вижу, что Нацбанк, скорее всего, будет сдерживать процесс ревальвации. И я так понимаю, что курс 28 мы увидим, 27, наверное, не будет. Ну, смотрите, Нацбанк покупает валюту. Что значит выкупает? Ну, вот если превышает предложение, он забирает, и тогда ревальвация останавливается. Сами понимаете, если я заберу валюту, все. Да, Нацбанк это делает. Ну, с точки зрения, так сказать, монетарных методов управления экономикой, это правильно. Ну, раньше продавал, сейчас покупает. Да, это делается. То есть на сегодняшний момент мы видим, что Нацбанк как бы немножко сдерживает. То он считает так, что да, хорошо, ревальвация, но резкая ревальвация не надо. Помните, две проблемы. Резкая ревальвация, резкая девальвация – это тоже плохо. Дякуємо вам, що висловили свою думку в рамках проєкту «Поле зору». Ми з вами прощаємося і рухаємося до наступної теми. Міністерство охорони здоров'я прогнозує, що у найближчі тижні в Україні реєструватимуть від 40 до 60 тисяч випадків COVID-19 на добу. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Водночас він додав, що очікується на третину менше померлих, ніж на пікові минулої хвилі, завдяки вакцинації. Міністр також зауважив, що хоча за два останні тижні кількість виявлених випадків COVID-19 подвоїлася, кількість госпіталізованих збільшилася лише на третину. Через що так швидко шириться ковід? Чи це через нові штами? Запитаємо в нашого наступного експерта. Він доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас. Дякуємо, що з нами. Чому така велика кількість хворих? Це через нові омікрони, штами, які зараз ширяться? Чи є якась інша причина? Дело в том, что действительно мы сейчас можем апеллировать к опыту западных стран, то есть мы получили свой штамм Запада в этот раз, и, собственно, мы можем четко, ну, по крайней мере, рассчитывать на то, что тенденция будет таковыми же, как мы их увидели в той же Великобритании, Франции и в Западной Европе. Если обращаться, например, к Великобритании, то начало распространения омикрона, ну, в общем-то, четко статистически достоверно зафиксировано там. И там за очень короткий период количество заболевших выросло до 200, даже больше тысяч в день. То есть цифры прогнозируемые в 30-40 тысяч, мне кажется, заниженными. На самом деле они будут существенно более высокими. С одной стороны, это действительно... Ну, пугают, цифры пугают, с одной стороны. С другой стороны, давайте посмотрим на цифры более важные, существенно более важные, на цифры летальности. Цифры летальности резко падают, и, собственно, расчетная летальность омикрона по опыту западных стран, она достаточно невысока, к счастью, и она сравнима с летальностью, даже сегодня расчетно сравнима с летальностью гриппа обычного.
после ОРВИ, что, или, по крайней мере, незначительно выше ее. Это приводит к тому, что мы видим четко сейчас, что много свободных мест с кислородом в наших больницах, что достаточно небольшое количество осложнений, которым приводит омикрон. У разных людей течение болезни разное, но в очень большом количестве случаев он протекает достаточно легко. Зараз чимало людей говорять про дивну симптоматику. Приміром, головний біль і біль у горлі разом з високою температурою. А ковід-тест показує негативний результат. Чи може таке бути, що тести просто не виявляють якісь нові прояви ковіду? Чи ми вже просто перемудровуємо, і це звичайна застуда або інші віруси? Смотрите, позитив, который принес нам ковид, он нас воспитал. То есть мы начали понимать, что мы отвечаем за окружающих. И мы должны изолироваться в том случае, если мы больны. Вне зависимости от того, какой это вирус, ковид ли это, то есть коронавирус ли это, или это вирус гриппа Б, что не менее опасно и неприятно. Человек, заболевший, имеющий симптомы, должен обязательно изолироваться для того, чтобы защитить окружающих. И в данном случае, я думаю, что это элементарная культура и уважение к окружающим. Скажу даже больше, я всегда скептически относился к ношению масок, но в данном конкретном случае считаю, что ношение маски может в значительной степени снизить, собственно, контагиозность, не контагиозность, а сам факт заражения. Потому что, собственно, именно, извините, чихание и кашляние приводит к заражению окружающих. И маска, вне сомнения, сократит путь движения этих биологических жидкостей. Ну а по сути, в любом случае, нужно принимать противовирусные препараты. При этом вирусе в том числе это существенно упрощает течение болезни, снижает вирусную нагрузку и приводит к тому, что симптоматика значительно облегчается. Сподіваємося, що дійсно нам вдасться вберегти себе бодай від інших супутніх вірусів. А про ковід пам'ятаємо, миємо руки з милом і вдягаємо маски, не забуваємо про засоби безпеки. Я нагадаю, що чи не уся Україна, а більшість областей нині переходить поступово до наступних зон. Приміром, Одеса вже в помаранчевій, багато міст в червоній зоні ковіду. Тож незабаром і в Одесі може бути червона зона. Потрібно себе берегти, як умов. Сильніше нині. А ми рухаємося далі темами. Міністерство закордонних справ України вимагає від Росії скасування доручення президента РФ Володимира Путіна про надання мешканцям ОРДЛО соцвиплат через російський портал Держпослуги. Фактично відбувається черговий крок до інтеграції окупованої території Росією. Крім того, нагадаємо, за даними з того ж боку, вже понад 720 тисяч жителів окупованих територій Донецької і Луганської областей отримали паспорти громадян Росії. Тут виникає питання – не лише повернення фізично кордонів, а й питання економічної та соціальної інтеграції. Як Україна має відповідати на такі кроки з боку Кремля? Про це поспілкуємося з політологом. Вітаємо вас. То що потрібно вже зараз робити Україні, аби, бодай, якось послабити ось цю інтеграцію мешканців ОРДЛО до Росії? Як Україна має на це реагувати? Знову ж таки, інтеграція окремих районів Донецької та Луганської області в російський політичний, економічний, соціальний простір відбувається давно. Це не є щось таке надзвичайне. Тобто тут в їх були перехід на рублі у відповідному обізі місцевому валюти. Це і, знову ж таки, різноманітні соціальні виплати, оформлення російського громадянства. Ну, зрештою, вони там уже і вибори проводили в російську Держдуму. Тому тут, ну ж таки, чогось такого немає принципово нового, але це однозначний рух Росії в напрямку від реалізації мінських домовленостей. Тобто це ще не остаточний з них вихід, як, наприклад, пропонують в Думі визнати незалежність цих республік. Це вже було б остаточним розривом із мінськими домовленостями, але це, знову ж таки, рух Росії в протилежному напрямку. Очевидно, що Україна повинна апелювати до гарантії мінських домовленостей, говорячи про те, що Росія в односторонньому порядку поступово із мінських домовленостей виходить. Тому що очевидно, що ці всі кроки, вони не лише не наближають виконання мінських домовленостей, а навпаки роблять їх виконання все менш і менш можливим та ймовірним.
Я думаю, на цьому необхідно наголошувати Україні. Ну і знову ж таки, як би ми до цього всього не ставилися, все одно, поки там немає української влади, української адміністрації, українського контролю, ці всі процеси вони будуть тривати і далі. І зрозуміло, що зараз реінтеграція цих територій до складу України суттєво важче і потребуватиме набагато більше часу, аніж, наприклад, там кілька років тому. І ця ситуація вона буде з кожним роком лише погіршуватися. І я думаю, на цьому так само Україна повинна наголошувати. Крім того, маємо часткове відведення військ. Чи можна вірити тому, що трішки послаблюється ситуація, чи це тільки таке власне затишшя перед бурею, як то кажуть? Ну, ситуація, вона принципово не змінюється вже багато років. Ми можемо очікувати відповідного удару в будь-який момент. Я не бачу, чим вся ситуація зараз якось принципово відрізняється від ситуації завтра, післязавтра. Допоки не буде вирішено питання із окупацією українських територій, із російською агресією, до того часу Україна буде постійно жити в очікуванні подальшої ескалації. Ну і це даність. З іншого боку, я думаю, що громадяни України переважно вже до цієї ситуації адаптувалися. Дякуємо, що пролили світло на ті події, які хвилюють українців вже не перший тиждень і, на жаль, продовжуватимуть хвилювати. А я з вами прощаюся. Мене звати Івана Грисимчук. Ви дивилися проєкт «Поле зору». Побачимося вже наступного понеділка.